куртка із парашута ворога та інсталяція із залишків снарядів. Українські дизайнери, художники та скульптори активно допомагають наблизити перемогу країни у війні проти Росії. Митці перетворюють смертельну зброю у мистецтво, тим самим даючи їй друге життя, а отримані кошти з продажів донатять на Збройні Сили. Який головний меседж митців і як до такої творчості ставляться українці? Дивіться в сюжеті. Ман залишається на спині, фіксується, щоб не тіліпався під час там ходи, бігу тощо. І все, вітровка готова до використання. Це куртка українського бренду «Ревайн», що зроблена з використаного парашуту російських окупантів. Речі виготовлені за технологією «Апсайклінг» – творчого перетворення відходів на предмет мистецтва. Ідея пошиття одягу з парашутів з'явилася ще у часи Другої світової війни. Дизайнери надихнулись цим та зрозуміли, що зараз така діяльність, як ніколи, є актуальною і корисною для України. Ми зрозуміли, що потрібно зробити тут демілітаризацію того, чого нам принесли в нашу країну, на нашу землю. Це парашути С-4У, на вооружение с 1960-х годов. Это все настоящее. Мы дали им новую жизнь. Власники бренду кажуть, що головний меседж колекції – це надати друге життя використаному парашуту. З одного в середньому можна виготовити 10-12 курток. Для початку компанія хотіла шити одяг спеціально для волонтерів, але через велику кількість охочих такий виріб став популярним. При цьому кожна куртка є унікальною, каже співзасновник компанії Андрій Шпетний. Це зв'язано з оцими лентами, які є на парашуті. Тобто, коли робиться викрайка, ми не знаємо наперед, де буде, де, куди ляже цей елемент. Тому кожна вітровка, вона унікальна. Людина, яка придбає цю вітровку, має бути впевнена, що такої другої ні в кого немає. Знищена техніка, одяг та їжа окупантів – експонати благодійної виставки «Спротив 2022», що проходить на Андріївському узвозі. Вона має на меті показати, що відбувається в Україні та викрити злочини окупантів. Окремою родзинкою «Спротиву» є інсталяції українських митців і залишків російських снарядів. Виникла ідея, що треба переробляти те, що вони сюди приносять, робити з цього якісь витвори. Ось, і людям їх давати за їх донати. На виставці представлено десятки виробів. Серед них інсталяція «Захисник», що створена з залишків БМД Олексієм Лотоцьким. Він зібрав уламки з цього БМД і зробив отаку от такий підсвічник, скажімо, захисника, який захищає собою, закриває жінку, вона тримає дитину на руках. Ну і свічка як символ того, що час спливає. Психологиня Інна Подопригора стверджує, що така діяльність виконує терапевтичну функцію для суспільства. Це для самої людини, в першу чергу, терапія. І плюс це ще несе асоціативний ряд для інших людей, які або використовують ці вироби, або купують, або дарують. Тому що це символи. А символи, вони завжди, в першу чергу, пов'язані з нашим підсвідомим. Творчість для нас, українців, це психологічний, в першу чергу, захист. Вона на рівні ДНК працює. Тому, коли для всієї країни важкий момент, починає проявлятися і активуватися ота функція, яка є майже у всіх нас і яка споріднює нас. Виставка триватиме до холодів, кажуть організатори. За бажанням відвідувачі можуть залишити волонтерам будь-яку суму. Вікторія Бєлік, Георгій Воронов, Владислав Закресняний. Новини «Правда тут».